Тож, ми продовжуємо і зараз про новини спорту. На саме 18 березня відбулося закриття паралімпійських ігор у Пхьончхані. Цього року брали участь 567 спортсменів з 48 країн. І виділилися у нас росіяни, які були під нейтральними флагами. Тобто їх не було. І Україну представляли 33 спортсмени, і 10 з яких це були помічники для атлетів із вадами зору. Ну, а з чим повертаються наші паралімпійці на батьківщину? Збірна України посіла 6-те місце в підсумковому медальному загальнокомандному заліку. Варто зазначити, що заключний день змагань приніс нашим лижникам золото. Юрій Уткін, Людмила Лященко, Юлія Батенкова-Бауман і Оксана Шишкова посіли перше місце в лижній змішаній естафеті 4 на 2,5 кілометри. Це була 7-ма золота медаль на рахунку української збірної. Григорій Вовчинський виборов срібло в лижних гонках на 10 кілометрах серед спортсменів категорії гонок стоячи, а Максим Яровий – бронзу в лижних гонках на 7,5 кілометри. Загалом наші паралімпійці завоювали 22 медалі, з них 7 золотих, 7 срібних та 8 бронзових. От такі молодці наші. Так, я вам скажу, що такий самий результат, найвищий результат для нашої української збірної, так вже не перше. Вони, можна сказати, підтвердили свої досягнення. І раніше такі досягнення були в паралімпійській олімпіаді в 2006 році. Щіпає мене тут ззаді. Це... такі ж самі результати були в 2006 в Турині, і це доводить те, що наші спортсмени, які виступають в цій дисципліні, можуть робити великі досягнення. А саме чому? Як ти вважаєш? Насправді, я не знаю, як це взагалі пояснити, але чомусь, коли звичайні спортсмени наші з збірної, у них вони все можуть зробити, начебто їм здається. Вони дійсно молодці, але як показав результат, лише одна золота медаль, загалом, вони якось трохи розслабились. Ну, знаєте, я хочу особисту подяку висловити Валерію Сушкевичу, який є тренером, який є головою паралімпійського комітету. Він сам людина з вадами, і він постійно підтримує своїх хлопців та дівчаток, постійно надихає їх. Ось. Тому він, це також його заслуга, я вважаю.